Вітаю, друзі! Погодка сьогодні шепче, туман, 0 градусів. Жорстко, але можна ось так в футболці вийти. І дивіться, в нас ось такий трап є і вихід з хати. Но ніхто не ризикує по ньому йти. Бо дуже слизько. То ми виходимо підвалом. Бачите, ми виходимо підвалом, якщо нам треба на вулицю, в туалет чи ще кудись. Ось так ми тут живемо. Різдво по старому стилю. Всіх вітаю, хто по старому святкує. Дякую.